8:30 на телеканалі «Поділля Центр. Час новин». Я Надія Драганчук. Доброго ранку. Екобус збиратиме небезпечні відходи у Хмельницькому. Його придбали для комунального підприємства «Спецкомунтранс» за кошти із міського бюджету. Як повідомив виконуючий обов'язки директора міського комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг Микола Ваврищук, у перший рейс екобус вийде сьогодні. Біля торгувального центру «Дитячий світ» можна буде здати відпрацьовані батарейки, люмінесцентні лампи та ртутні термометри. Працюватиме екоавтомобіль з 12-ї години. «Спецкомунтранс» заключив угоду з сертифікованим підприємством, яке має право і ліцензію на транспортування, зберігання і знешкодження даних небезпечних відходів. Відповідно, «Спецкомунтранс» буде займатися функцією лише збору. Сьогодні моя колега Тетяна Пресикар працюватиме на майданчику біля дитячого світу. Про перший виїзд екобуса вона розповість у вечірніх випусках новин. Флешмоб «Вільні обійми» відбудеться завтра у Хмельницькому о 18:30 на Проскурівській. Люди у піжамах обійматимуть перехожих, повідомив організатор акції Дмитро Прудивус. За його словами, такий флешмоб в центрі міста влаштовують щороку. Мета – подарувати хмельничанам гарний настрій. На цьому відео ви бачите, як флешмоб відбувався торік. За словами Дмитра Прудивуса, починалася акція з 3 учасників. Приєдналися до неї 25 перехожих. На забіг здоров'я хмельничан запрошують медики міста. Захід організовує Хмельницька громадська організація, лікарський клуб імені Степана Руданського та Хмельницька краєва організація Всеукраїнського лікарського товариства. Забіг «Здоровий лікар. Здорова нація» відбудеться 16 червня в парку Чекмана. Участь у ньому візьмуть медики, також запрошують усіх бажаючих. Стартують від літнього кінотеатру о 10-й годині. Там буде відмічена траса стрілочками, це буде приблизно 2,5 кілометра по парку. Для тих, хто не зможе пробігти 2,5, буде альтернативна траса на 1 кілометр. Основний девіз забігу – не біжи до лікаря, біжи разом з лікарем. Ми підкреслюємо те, що медики за здоровий спосіб життя, за те, щоб зміцнювати своє здоров'я і менше звертатись до медиків. В обласному центрі триває навчально-тренувальний збір у Національної команди України з легкої атлетики, розповіла заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Наталія Томусяк. Серед спортсменів – бронзова призерка літніх Олімпійських ігор у Лондоні, стрибунка Ольга Саладуха і срібний призер літньої універсіади 2013 року з трибун Олександр Проценко. Займається українська збірна на стадіоні «Поділля». У Хмельницькому вона пробуде до 21 червня, розповіла Наталія Томусяк. Хмельницька стрибунка в довжину Марина Бех – єдина в області, хто виступить на міжнародній матчевій зустрічі в Мінську. Виконавчий комітет Федерації легкої атлетики України затвердив склад команди. Змагання відбудуться 22 червня між атлетами Білорусі, Балкан, Балтії та України. До складу української збірної увійшли 32 спортсменів. На цю годину це була остання інформація. Ще більше новин дивіться та читайте на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Адреси ви можете бачити зараз на екрані. А я з вами побачу вже о 13:30.